Всім привіт! Сьогодні в мене страва дуже дешева, корисна і дуже-дуже смачна. Я вже останній штрих присипаю кунжутом. Можна трішки підсмажити, чорний, білий, який у вас є. І все. Як я приготувала цю страву смачну? А ви подивіться відео. Я дуже прошу всіх дуже інтелігентних, дуже тих, хто фу, не дивитися це відео. Це відео для людей, які можуть економити. Це люди, які хочуть їсти корисну їжу. І це люди, які хочуть просто задоволення одержувати від їжі. Я купила курячі такі ноги на суму 26 гривень 20 копійок. Ось від цього почнемо, як кажуть, відштовхувати. Зараз я їх добре почищу, помию, звожу їх до салону. Педикюр зроблю їм. Важке в цьому рецепті – це почистити лапи. Але нічого страшного. Ви купили в магазині, обрізали кігті і залили кип'ятком. І потім все дуже гарно щищається. Дивіться, ну, ті, що кажуть, фу, вибачте, а чому філе ви їсте, вам не фу? Чому не фу? Так точно. І ці ножки. Я їх почистила лапки. Тепер що? Наливаю водою, додаю лавровий листочок, там спеції, який чорний горошок, перцем, трішки присолю і варю, просто варю до готовності, щоб ці лапки стали м'якенькими. Так, ну що, готові. Дивіться, всілися вони. Вимикаю і хай охолоджуються. Вони вже готові. Вони починають. Я відварила, охололи, завернула в плівку і в холодильник поставила. Зараз ми готуємо сам цей маринад, такий дуже-дуже смачний. Що я беру? Я беру трішки більше половинки цукру коричного. Ви можете брати, який у вас є. Далі, яблучного оцту. Ой, олію взяла, вибачте. Трішки олійки налила замість. От стоїть яблучна, дуже схоже за кольором, вибачте. Одну третю стакана оцта яблучного виливаю сюди. Далі додаю кетчупа, якщо у вас є півстакану. А я додам столову ложку добру пасти. Вона не дуже густа. Дві столові ложки такої пасти. 4 столові ложки олії. 2 столові ложки соєвого соуса, гарного соуса. Я люблю, щоб ці лапи були трішки такі, знаєте, гостренькі. Тому я додаю зараз паприка. Просто це солодка паприка. Тут спеції вже можете ви самі. Одну чайну ложку. Перець чорний мелений. Пів чайної ложки. І трішки, в мене дуже-дуже перець такий гіркий, тому будемо куштувати. Так, перчику. І зараз це все перемішую. Ще раз повторюсь, спеції можете додати спеціально для курки. Це все за вашим бажанням. Зараз я ставлю це на вогонь. І я взяла 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю і 10 столових ложок холодної води. Оце розвела. Як закипить оця в нас маса, ми залімо і заваримо крохмалем. Я додам іще пару ложок соєвого соуса. Я зараз покуштувала. Так у мене соєвий соус такий трішки гіркенький, з часником. Але я хотіла сказати, що додайте часничку. І десь пів стаканчика води просто додам сюди зараз. Тому що в мене лап тут багато. Чекаю, щоб закипіло. Тут зараз скуштуйте, чого не вистачає. Солі, цукру, кислоти, гіркоти. І додавайте відразу. Воду можете не додавати. У вас буде тоді такий концентрований цей маринад. Але в мене багато лап. Мені не вистачить цієї порції, тому я додала. Дивіться, закипає. І зараз я перемішую крохмаль. Я додала ще трішки оцту яблучного, тому що мені за смаком мало кисле. Я вам сказала основу, а ви там вже дивіться самі, що ви додавати будете. Закипає, починає загустівати. Якщо ви будете додавати кетчуп, а не пасту, як я додала, у вас смак буде кращий. Дивіться, прямо як на очах густіє. Якщо ви рахуєте калорії, не додавайте олії зовсім. Теж буде смачно. Так, і сюди зараз я відправляю лапи. Все, соус готовий.
Подивіться, який він гарний. Просто гарний. Не розшарований, прямо як шоколад. Лапи, звичайно, такі, знаєте, всі желатину дуже багато. Ви можете не всю партію лап додавати, а скільки от зараз ви будете готувати, от і додайте. Так. Але я зараз додам, мабуть, усі. Це буде дуже смачно і корисно. Все. Дуже захололо, трішки важко. Так як ви тільки зварили, відразу будете це робити, у вас буде все дуже-дуже просто. Просто у мене було ще що на обід подавати, тому я не стала робити декілька страв. Все, відправляю, перемішую. Додам коріння селери, куркуми і коріандр трішки. Це мій смак. Готово, дивіться, просто у мене забагато лап і я не стала відкладати. Дивіться, яка гарна ця підлива. І всі ці лапи довго не тримайте, тому що лапи готові. І при подачі посипайте кунжутом. Все, страва готова. Все готове. Давайте візьмемо тут з-під низу, де багато цього соуса, страву цю. А цю трішки так замакнув цей соус побільше. Так, тримайся, тримайся. Так. Зараз будемо куштувати. Трішки ще собі присиплю кунжутиком і будемо куштувати. Але треба це їсти, коли не дуже гаряче, щоб ви прямо отак брали за кісточку і прямо отак все об'їдали. Трішки зачекає. Що, я беру серветку, тому що це все потрібно їсти. Отак берете цю лапку, отак і їсте. Як смачно. Смакота. Дуже смачно. Я просто дуже прошу, щоб ви приготували за цим рецептом, тому що це того варто. Вибачте, в нас тут всі такі садоводи, траву косять, дуже чути, не заховаєшся. Все, бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. І ще раз кажу, що з дешевих продуктів можна приготувати просто отаку смакоту. Діліться відео. До побачення, до нових зустрічей. Я впевнена, коли ви скуштуєте цей рецепт, то в магазині оці лапи стануть в дефіциті. Я продовжую.